Одеса увійшла у топ-3 самих популярних морських курортів України серед іноземців. Про це свідчать статистичні дані пошукових запитів Гугла. Крім нашого міста, особливим попитом в іноземних туристів користуються Залізний Порт, Кирилівка, Бердянськ, Коблеве та Затока. Серед гірських курортів самими популярними є Буковель, Яремче, Ужгород та Ворохта. Слід відмітити, що даними компанії DISCOVER.UA останні 4 роки 74,5% іноземних туристів приїжджали до України на морські курорти. Інші віддали перевагу гірським. Для внутрішнього ж туризму торік найбільш популярними областями стали Одеська, Київська, Запорізька, Херсонська та Львівська. Ми взяли за період з 2017 по 2020 рік, маємо дані за 4 роки, і аналізували лише період з червня по серпень, щоб саме взяти цей літній відпочинок. Графік нам показує, що у нас є 3 основних лідери – це Залізний Порт, Кирилівка та Одеса. Причому попит на Кирилівку та Залізний Порт стрімко зріс у 2020 році. Попри це, за даними Державної прикордонної служби, через пандемію коронавірусу кількість іноземців, що перетнули український кордон у 2020 році, зменшилась у 4 рази.